Ми вам всім дуже вдячні за участь і спонсорам, і волонтерам. Люди, ви чудові, тому що без кожного з вас цього всього не вийшло. Я скажу декілька слів про те, що відбулося, тому що кожен знав свою частину роботи, а загальну картину, насправді, навіть ми усвідомили тільки вже потім. Як ви знаєте, 4 вересня пройшов космомарафон. Взагалі в організації свята приймало участь близько 2000 людей. Це з врахуванням учасників забігу. Всього на 21 кілометр прийняло участь 125 учасників. На 5 кілометрів 90. Приїхали люди з 10 регіонів, навіть були іноземці. Прийняло участь 18 шкіл і просто 200 дітей на різних забігах. Якщо говорити про наймолодшого учасника, то йому було 2 роки. Якщо говорити про найстаршого учасника, то йому було 72 роки, причому ця людина пробігла 21 кілометр. І виглядав він краще, ніж багато молодих людей. Так. Про гроші. Першу чергу хочемо подякувати спонсорам, тому що завдяки вам нам вдалося сформувати досить такий великий призовий фонд. І це була одна із причин, чому на перший нікому невідомий на півмарафон приїхали люди з інших регіонів. І навіть були зірки, так. Як потім ми дізналися, що це професіонали, яким дійсно було цікаво приймати участь в таких заходах. І це піднімає рейтинг цього заходу. І з іншого боку, були взноси, і я хочу ще раз підкреслити, що ці взноси не пішли на організацію свята. Вони збирались під конкретну мету для того, щоб спорт розвивався в майбутньому. І за зібрані кошти нам більше 50 тисяч гривень ми зібрали завдяки взносам. Будуть придбане обладнання для проведення масових заходів на вулиці. Це фініш і таймер, який буде фіксувати час. І він буде використовуватись в різних видах спорту. Це і біг, і велоспорт, та інші такі речі, де потрібно фіксувати старт і фініш. Подяка за спонсорську підтримку та партнерство в організації спортивних заходів до Дня міста оголошується компанії «Альпенерго». Величезна подяка «Фольксваген Україна», який надав нам воду для всіх бігунів. Житомирському відділу поліції. Декілька поліції. Дати подяку Ковальчук Ірині Анатоліївні та годинник від міського голови за участь в організації «Спортивного марафону».